Четверо людей дістали поранень внаслідок ворожого обстрілу Гуляйполя. Про це телефоном повідомив Суспільному міський голова Сергій Ярмак. За його словами, трьом жінкам та чоловіку надали медичну допомогу. Середні тяжкості, легкі, середні тяжкості. Тяжких, слава Богу, немає. За допомогу все положено. Робота артилерії ствольної зараз стала менша, але збільшилася іменно авіація, удари і РСЗВ. Загалом 56 разів окупанти обстріляли 15 населених пунктів області минулої доби, сказав в ефірі марафону «Єдині новини» Юрій Малашко. Під авіаударами опинилися Гуляйполе та Оріхів. Обстріляли російські військові і прифронтові села, завдавши 51 артилерійський удар та тричі застосувавши безпілотники. Як завжди, ворог наносив у нас ракетні, авіаційні і інші артилерійські удари по нашим містам, як Гуляйполе, Оріхове, Малинівка.